Кава з цикорієм, до речі, дуже смачна оказалася. Так мені порадили, дуже вдячна за пораду. Дуже смачно і не так якось стиском. Ну, коротше, якось нормально все. Одним будеш займатися, одне будеш мати. Так говорять вже давно люди, так і є. В мене в продажу є широченний асортимент квітів, є ікра червона-чорної щуки, картопляники, корецькі жукни і листя. Що косметика, брасматики зараз є по 400 гривень, тобто якби порошки стиральні, все, що хочеш, є у мене до продажу. Ось тільки що з людиною ми переписуємося, і вона хотіла клубніку ремонтантну без вусу. До речі, хто має, можете під цим відео продавати. Бажаю успіху. У мене суниця. Тобто ви завжди повинні своїм клієнтам говорити чітко, звертати на кожне слово увагу. Якщо хтось щось написав, наприклад, хочу вашу клубніку, а ви уточнюйте, у мене не клубніка, у мене суниця, тому що клієнт повинен бути задоволеним результатом. Розумієте? От так і в мене вийшло, каже людина, що хочеш клубніку, а я кажу, ні, то в мене суниця. А вона, так у тебе ще ж і гортензії є. Каже, да, є ще й гортензії. От і купляю гортензії. От так от. Бажаю вам всім добра, натхнення, всього найкращого. Наступне відео я вам розкажу, чому потрібно називатися одним іменем по всіх соціальних мережах. Якщо цікаво,